прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. День визволення міста сьогодні відзначали в Олександрівському районі Запоріжжя. За 2 роки окупації загинуло 35 тисяч мирних жителів. І майже 60 тисяч вивезли до Німеччини на примусові роботи. 75 років тому ціною власного життя воїнам вдалося звільнити Запоріжжя. Як вшановували їхню пам'ять у наступному репортажі. Історія і пам'ять, які неможливо стерти. 75-ту річницю визволення Запоріжжя від нацистських загарбників відзначили в Олександрівському районі міста. Традиційно на мітинг реквієм зібралися біля пам'ятника танковому екіпажу Миколи Яценка. Тих, хто може розказати про події війни, стає дедалі менше. 17 преград було від Вовнянська до Запорожжя, протитанкові рви. Наші ребята преодолели буквально за короткое время, и в 5 часов утра уже были на территории Запоростали, а к полудню освободили город Запорожье, левобережную часть. Люди были заинтересованы освободиться от фашизма и, как говорится, подальше угнать от нашого города і освободить нашу цвітущую Україну. На той час Івану Трофимовичу було усього 10 років. Маленьким хлопцем він вже служив на Волині. В 11 років я отримав ранення, тяжке ранення на Волині. Возвращався з розвідки. Я ходив в розвідку через лінію фронту, считав техніка, какая приблизительно сколько солдат, а потом долаживал. Через лінію фронту я переходив. Меня одевали в латаное, торба і сухарь. Вот так я ходив. За 2 роки і 10 днів німецької окупації тут загинуло більше 30 тисяч мирних жителів. І тисячі воїнів віддали своє життя за звільнення краю. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Після цього в знак подяки за їхню мужність пролунали рядки. Лязки мужної скромної зброї і не чутно ні слова про страх. Так нехай світлий промінь подяки буде завжди у наших серцях. І червоні замріяні маки розцвітуть на безкрайніх полях. На мітингу присутні учні запорізьких шкіл. Кожен із них сьогодні усвідомлює, наскільки героїчними були дії воїнів-визволителів. Я гадаю, що наша молодь потрібно пам'ятати цю історію, щоб жити надалі та мати добре майбутнє. На завершення мітингу до пам'ятника танковому екіпажу поклали квіти. Ми повинні пам'ятати, повинні передавати з покоління в покоління, чествувати ветеранів, пам'ятати о погибших. Ну і перед цим праздником хочу поздравити всіх з Днем освобождения Запорожжя, з Днем защитника України і пожелати всім добра, міра, благополуччя і здоров'я. Марія Марекелян, Олександр Гоц, ТВ5. Житло для тих, хто його потребує. У Запоріжжі власні помешкання отримують діти-сироти. Для них цього року в межах державної програми вже придбали 5 квартир. Ордери на 3 з них напередодні вручив міський голова Володимир Буряк. Як воно? Вперше у житті отримати власну квартиру. Далі у сюжеті. Радчо 23 роки. Він сирота. Народився і виріс у Запоріжжі. У 5 років потрапив до притулку, потім інтернат. Як виріс, пішов навчатись спочатку в Мелітопольське училище, потім технікум. Зараз на останньому курсі. За ці роки, каже, складно було з житлом. Постійне нагнітення, постійне спільжиття. Ряд ми вас виганюємо, вам нікуди буде йти. Знаю про те, що ми сироти. Не дуже комфортно. Постійно по общежитям перебиратися. По гуртожитках рач тиняється вже 8 років. Я не знав, що буде завтра, що буде потім. Дуже було тяжко. Весь цей час хлопцю допомагали 2 старших братів. Але тепер рач має власну родину. Зі своєю обраницею, каже, познайомився ще у школі. Я почав за нього заступатися. В 5 класі його біжали, а я був в 7. Я почав за нього заступатися, і ми до сих пор общаємося. Пара вже виховує 3-річну донечку, тому питання власного житла стояло гостро. Рача та ще 2 дівчат запросили на прийом до міського голови Запоріжжя Володимира Буряка.
За цим столом сидять колишні вихованці дитячих будинків. І кожен з них сам на сам залишився з квартирним питанням. Проте сьогодні для цих молодих людей проблема вирішена. Вручимо вам на сьогоднішній день от ордера. Це, як називається, ключі, це як документ. Что это ордер? Ну, это, как я говорю, для красоты. Сегодняшнее такое событие, оно, я думаю, что вам в жизни поможет для становления, потому что все-таки свое жилье и своя какой-то очаг свой. І ось довгоочікувана мить настала. Рач отримує ключі від своєї першої власної квартири. Так, Рач Вацикович, це тобі ось документ. От. Будеш жити в місті Запоріжжя, вулиця тут недалеко, вулиця Валерія Лобановського. Ось тобі вручаються ключики. На добру згадку. Рач одразу їде до нової квартири. Швидко пробігає сходами та відкриває двері. Однокімнатна квартира, більше 30 квадратних метрів. Невеличка, проте зручна та затишна, каже хлопець. Хороша квартира. Тепер, коли мрія здійснилася, Рач будує нові плани. Зробити ремонт, знайти роботу в Запоріжжі. Жити, радуватися житті. І тепер хлопець вже має можливість привезти до Запоріжжя свою дівчину та донечку. Адже свій куточок у родини вже є. Ну, не зараз, після ремонту, вже потім. Щоб вона заїхала в чистий, новий дім хороший, щоб їй одразу подобалося. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5. Шляхи до подолання сміттєвої проблеми. Нагадаємо, Запоріжжя їх затвердили у меморандумі, який з міською владою підписали компанії, що займаються вивозом відходів. Про перші результати роботи та плани на майбутнє розкаже Денис Кузнєцов. Нещодавно керівництво компанії «Вельтум» планувало звернутися до поліції. Причиною стали систематичні підпали пластикових контейнерів. Не меншою проблемою називають перевантаження пластикових баків будівельним сміттям, через що ті ламаються. Вирішення проблеми побачили у металевих баках. За умовами меморандуму з міською владою, компанія «Вельтум» зобов'язана придбати 500 контейнерів. Нещодавно її керівництво підписало угоду з виробником. У ній ця цифра збільшилася в два рази. Сьогодні ви бачите, що ці контейнери вже починають поступати до нам на територію. Сьогодні поступило 160 контейнерів. В ближайше час ми очікуємо ще 140 і до Нового року ще 700. За словами директора підприємства, ці контейнери надійніші за пластикові. Ви бачите, що це євроконтейнери на колесах 1,1 куба. Він не пластиковий, він вже металічний, да? Він більше, ну, як би, терпить ті поджоги, які відбуваються в останнє час по місту, да? То, що ми слышим. Ну, і, звісно, він більш качественний, він буде служити довше, ніж пластиковий контейнер. Проте на оновленні контейнерного парку зміни не закінчуються. Тепер комунальники візьмуться за реалізацію проєкту з винесення сміттєвих майданчиків за межі дворів. Триватиме він 3 роки. Працівники комунсантрансекології почали відповідні дослідження. В Запорожжі на сьогоднішній день 3419 контейнерних площадок. Із них на балансі комунсантрансекології 1651 площадка. Тобто ці залишилися 1700 площадок, вони взагалі непонятно, де стоять, кому принадлежать, як їх обслуговувати, теж непонятно. Після того, як встановлять власників майданчиків, розпочнеться реалізація пілотного проєкту у Південному мікрорайоні. Зараз там знаходяться 87 сміттєвих майданчиків. Їх об'єднають та винесуть за межі дворів. На 49 нових витратять 190 тисяч гривень. В эту сумму, помимо проектирования, входит благоустройство территории. Это демонтаж самой площадки старой, монтаж новой, озеленение, укладка плитки. Ну і само благоустройство, якщо навіть необхідне освітлення. На кожному буде встановлено 6 контейнерів, 2 з них для роздільного збору пластику і скла. Їх будуть вивозити окремими машинами та сортуватимуть. Денис Кузнєцов, Іван Дем'янко, ТВ5. Переламом обох рук закінчився урок фізкультури для 11-річної учениці однієї зі шкіл Бердянська. П'ятикласники мали пробігти 9 метрів з максимальним прискоренням. Приблизно стільки ж залишалося від фініша до стіни приміщення. Цієї відстані, запевняють педагоги, було достатньо, щоб уповільнити біг і зупинитися. З невідомої причини одна з дівчаток, успішно пробігши дистанцію, не стала зупинятися. На великій швидкості вона виставила руки перед собою та вдарилися об стіну. Так,
Все. Після огляду у медпункті школи дівчині викликали швидку і повідомили про інцидент батькам. У супроводі мами дитину доправили до лікарні. Остаточні висновки, хто винен в тому, що сталося, будуть зроблені після завершення службового розслідування. На сьогоднішній день ведеться служебне розслідування, школьне служебне розслідування, виясняються всі аспекти, опрашуються свідчення, спілкувалися з дітьми, спілкувалися з класним руководителем, спілкувалися з учителем фізкультури, спілкувалися з батьками. Батьки претензій к школі на сьогоднішній день не мають, як би, розуміє і видя ход розслідування, все дуже об'єктивно і в рамках інструкції. Гала-концерт та нагородження конкурсантів. У Запоріжжі завершився перший всеукраїнський дитячий та юнацький фестиваль-конкурс «Джаз Зіпі». Позаду відбір, майстер-класи від досвідчених музикантів та набуття нового досвіду, що, власне, і ставили на меті організатори. Ми ж дізналися, які враження від фестивалю отримали його учасники. Єва – учениця Запорізького класичного ліцею. Вже 10 років займається грою на скрипці. Каже, кожного разу під час виступу надихається. Особливо, коли доводиться грати поруч із досвідченими музикантами. Це можливість кайфанути на сцені, спробувати себе у різних жанрах, у даному випадку джазу. І просто на нову аудиторію попрацювати, щось нове. Класно. Кожен раз це дуже цікаво і неймовірно, бо з тобою стоїть людина, котра вже майже все життя цим займається. Дуже таке легендарне почуття. Євген – учасник з Дніпра. Грає на електрогітарі. Участь у фестивалі для нього – це можливість спробувати свої сили та дізнатись думку журі. Як кажуть, все познається в порівнянні. От це була замечательна можливість приїхати сюди, узнати, чого я стою. Інтересно було, звісно, да, послухати і інших. Кто какой репертуар вообще играет и кто как его играет. Євгена також не залишила байдужим гра разом з професіоналами. Поддержка чувствуется в первую очередь, когда играешь ансамблем, это ж понятно, за тобой как стена, как говорится, а ты... Ну да, поддержка чувствуется. В цьому, власне, і полягала мета проведення конкурсного фестивалю «Джаз Зіпі», запевняють організатори. Популяризація джазової музики та набуття досвіду юними музикантами. А рівень учасників, кажуть журі, високий. Було дуже складно, скажу так. Складно, тому що багато мнений. Вони, звісно, практично во всьому сходились, наші мнення. Ну, були небольші такі, як везде, звісно ж. І тому вирішало все путем голосування, путем виставлення балів. Проведення першого всеукраїнського дитячого та юнацького конкурсного фестивалю «Джаз Зіпі» стало можливим завдяки участі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Сьогодні на сцені було багато талантливих, унікальних, замечательних ребят, молодежи, которые способны удивлять, дарить частичку себя, развивать свой потенциал, привносить все новое не только в свою, но и в нашу жизнь, потому что музыка, она способна творить чудеса. Кожен конкурсант отримав диплом учасника. Були й інші нагороди. Если занимают призовое место, то это диплом дипломанта и лауреаты первой, второй, третьей премии. И, конечно же, в рамках нашего фестиваля также мы, члены жюри могут присуждать гран-при. Володарем гран-при став саксофоніст з Києва Павло Кулик. Ольга Васильєва, Руслан Шевченко, ТВ5. Одразу після випуску новин дивіться на ТВ5 історичну мелодраму «Еліза». І це була остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.